Водію рейндж-ровера, який став учасником ДТП, наслідок якої загинула жінка, не обрали міру запобіжного заходу. У Миколаївському коледжі культури і мистецтв презентували академічну концертну програму «Бал повіденський». Вітаю в ефірі новини «А Миколаїв», в студії працює Олександр Гресь. У Центральному суді Миколаєва не встигли обрати запобіжний захід Дмитру Прокопенку, учасника ДТП, наслідок якого загинула пасажирка маршрутного таксі. А ще двоє пасажирів та водій з травмами знаходяться у лікарні. З моменту затримання підозрюваного минуло 72 години, тому суд чоловіка відпустив. Дмитра Прокопенка, який також травмувався під час аварії, привезли до суду санітари лікарні швидкої медичної допомоги. Прокурор Вадим Балабан у клопотанні просив суд застосувати запобіжний захід – тримання під вартою строком 60 діб без права внесення застави. Застосування запобіжного у вигляді тримання під вартою обумовлено необхідні запобігання ризики, передбачені пунктами 1.5 частини 1 статті 177 КПК України, а саме можливість підозрюваного переходити від суду та чинення інших кримінальних правопорушень. Так, Прокопенко може переходити від органу досудового розслідування або суду, оскільки підозрюється вчинення кримінального правопорушення, що відповідно до статті 12 КПК України відносить до категорії тяжкого, за вчинення якого передбачено покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Підозрюваний документальним паспортом громадянина України для виїзду за кордон, отже, має можливість виїжджати за межі України. Підозрюваний Дмитро Прокопенко висловив свою позицію щодо клопотання з боку обвинувачення. І ще не раз не притягувався ні в алкогольному сп'янінні, ні в якому другому не притягувався зовсім в органи. Я не розумію, чого мені таке ставлення. Захисники підозрюваного клопотали про перенесення засідання на наступний тиждень. Мотивували важким станом здоров'я підзахисного. Диструзія шина грудного відділу хребта, забій м'яких тканин голови, болівий синдром. З таким діагнозом його було доставлено та в подальшому він був підтверджений і зараз перебуває на стаціонарному лікуванні. Я вважаю, це достатньо підстав для того, щоб оголосити технічну перерву в судовому засіданні до того моменту, як він зможе нормально приймати участь у судовому засіданні. Суддя Світлана Гречана клопотання не задовольнила. Мотивувала рішення тим, що підозрюваний у свідомості і має змогу брати участь у засіданні. Після цього адвокат Ігор Притикін подав клопотання про відвід судді Світлани Гречаної. О 18.00 засідання поновив суддя Сергій Медюк. Але й до нього з подібним клопотанням звернувся прокурор Вадим Балабан. Пояснив це тим, що безкоштовну правову допомогу підозрюваному надавав рідний брат судді. Під час розгляду відводу закінчився термін тримання під вартою з моменту затримання підозрюваного 72 години. Тому суд відпустив чоловіка. Нагадаємо, 24 лютого на розі проспекту Центрального і вулиці Московської зіткнулися рейндж-ровер і маршрутне таксі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалось 4 людини, одна з яких згодом померла. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Викладачі та студенти Миколаївського коледжу культури і мистецтв презентували щорічну академічну концертну програму. Цьогорічна тема заходу – «Бал повіденський». Ганна Тітова та Богдан Жуврик – студенти першого курсу спеціальності «Хореографія» – підготували вальс. До концерту готувались півроку. Репетиції відбувались як і в рамках навчальної програми, так і поза нею. Почали ми ще готуватися до цього балу з вересня і у нас добре все виходить. Танцюю вальс, тому що він мені дуже подобається. Я його танцюю 6 років. Це мій, можна сказати, один із найлюбленіших стилів. Оксана Коваль навчається академічному співу 3 роки. Щорічно бере участь в тематичних концертах коледжу. Говорить, такі виступи – гарна практика для студентів. Я буду розпочинати першою будуть хореографи відкривати концерт, а другою буду я. Це буде оперний твір, який написав італійський композитор Ардіті. І цей твір називається «Сули», тобто «Поцілунок».
Загалом участь у заході взяли більше 100 студентів 4 курсів Миколаївського коледжу культури і мистецтв, спеціальностей музичне мистецтво, академічний та хоровий спів, хореографія, народно-інструментальне мистецтво. Зі сцени звучали класичні твори українських та західноєвропейських композиторів, оперні арії, старовинні романси. Ми організовуємо щороку для того, щоб наші студенти, які навчаються саме співу, мали змогу вийти на велику сцену перед публікою, перед великим глядачем, показати, чому вони навчились, свої здібності показати і заявити про себе вже як про професійних співаків. Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я передаю слово у нашу ранкову студію ведучій Олені Клепі. Побачимось за півгодини.